Добрий вечір. В ефірі програма «Вечір». Вечірні Чернігів. Ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Вітаю. Ми, як завжди, будемо говорити про найактуальніше і найцікавіше. Почнемо з соціально важливої такої теми, власне, з волонтерства. Адже Міжнародний день волонтерства відзначатимемо вже 5 грудня. І саме тому у нас сьогодні в гостях Юлія Гребнєва, яка є ще ініціатором і організатором соціально-безкоштовного магазину «Дякую». Дякую, що прийшли до нас. Дякую за запрошення. Так, отже, 1 грудня відбудеться такий, можна сказати, з'їзд, коли всі волонтери об'єднуються разом. Розкажіть, будь ласка, більш детально про цей захід, що буде на ньому відбуватися і з якою метою? Міжнародний день волонтерства, волонтера відзначають 5 грудня, але це якраз попадає на наш, на четвер, це на робочий день тижня. Ось ми трошки змістили своє святкування, свій збір на 1 грудня. Окрім волонтерства, ми всі працюючі люди, у нас є роботи і так вибрали саме неділю. Чому такий захід зробили? Це перший в Чернігові такий зліт, можна так сказати, всіх волонтерів Чернігова. На своїй сторінці у Фейсбуці я зробила такий невеличкий пост «Волонтери Чернігова, єднаємося». Адже насправді нас є дуже-дуже багато. Є такі, під постом я просила про реєстрацію. Деякі волонтерські групи реєструвалися, а до деяких я просто телефонувала, говорю, так і так, буде таке свято, давайте знайомитися ближче, щоб ми знали один одного. Можливо, потрібна буде якась певна підтримка, допомога, інформаційна, чи моральна, чи матеріальна. Ми всі гуртом зможемо зробити якусь величезну добру справу. Пані Юлія, мені здається, ви точно не забобонні, так як будете святкувати вперед дні, а не після вже цього, чи право є в цьому? Ні, ми не забобонні зовсім. Давайте розберемося спершу, кого можна вважати волонтером. Мені хочеться з цього слова розпочати, бо зараз багато з людей говорять, є цілі дискусії, ті волонтери, ті не волонтери. То хто такий волонтер? Волонтер, це перш за все, не можна сказати, волонтер – це поклик душі, можна так сказати. Це люди, які роблять певну роботу за дякую, безкоштовно, не маючи ніякої, не приймаючи в замін ніякої винагороди. Просто поклик душі, допомога людям. Ось це, я рахую, всі волонтери. В принципі, вас також можна вважати волонтерами, ви так є такою. І взагалі об'єднуєте біля себе, напевно, цю групу людей, яка і, власне, і вам допомагає. Звичайно, у нас є такий колектив, організувався. У нас 10 дівчаток. Ось, на жаль, мужчин у нас нема, окрім мого чоловіка, який теж долучається періодично до цієї. Йому доводиться, ми розуміємо. Доводиться, так, правильно ви говорите. Ось, окрім того, 7 з дівчаток є багатодітні мами. У нас у кожної по троє дітей. Так, про їх історії трошки згодом. Як ви прийшли до волонтерства? Власне, ваша історія. Дивлячись, перегортаючи сторінки в Фейсбуці, натрапила на магазин «Фора», здається. І там була продуктова поличка допомоги. Потребуєш – візьми, маєш змогу – поклади. Угу. Ось такої самої полички я і почала своє волонтерство, можна так сказати. Я в своєму магазині продуктовому організувала таку поличку, де кожен міг покласти, а хтось взяти, хто потребує. І згодом прийшли до мене люди і запропонували речі. Каже, а можна ми залишимо тут речі? Звичайно, в продуктовому магазині це якось нереально, не санітарно, можна так сказати. Подумавши згодом, подивившись знову ж таки Фейсбук, є такі магазини. На той час, коли я дивилася, таких магазинів було 2. Це в Тернополі і Києві. А чому би не в Чернігові? Ось, і така ідея переросла в такий проєкт. Зараз у вашому продуктовому магазині діє та поличка? Да, по сьогоднішній з продуктами харчування. Так. Тобто, хто може прийти до вас і забрати ці продукти? Будь-хто. Хто потребує, ми не перевіряємо, людина просто прийшла, взяла і пішла. Ось, власне, в цьому теж у мене одне питання. Наскільки люди соромляться брати і наскільки багато людей хоче покласти, тобто допомогти?
Спочатку соромилися, так, а от покласти, більш людей приходять, і це наші сусіди по риночку, де знаходиться безпосередньо мій магазин. Ось з хлібного кіоска приходять дівчатка, там хлібину положать, підприємці з овочі, фрукти принесуть там кілограм картоплі, там, чи апельсин, банан. Ось, в принципі, отаким чином і працюємо. Давайте більше повернемось до безкоштовного вашого магазину. Дякую. Дуже класно ви назвали «Дякую». Чому саме так? У нас все як в магазині. Абсолютно все. У нас стійки, вішечки. У нас як можна прийти, подивитися, приміряти. Є примірочне дзеркало. Як елітний бутік. Можна так сказати, так. Супермаркет такий. Але в нас розраховуються люди не грошима, а словом «дякую». Це наша така певна грошова одиниця ходить, таке слово «дякую». Нам люди дякують і йдуть. Зараз більше беруть речі чи все ж таки звозять до вашого магазину? Я думаю, що в нас такий, знаєте, може певний баланс є. Одні беруть, а другі приносять. Ну, звичайно, є такі благодійники, які нам віддають прямо тоннами. Одяг, ну, це можна сказати, що можливо більше й приносять. Ми вже наш магазин працює 15 грудня на Будорочок, ось, і ми робили два рази, ставили магазин, збір речей на паузу. Чому? Тому що складське приміщення не вміщало в себе таку кількість одягу, яку приносять. Юль, давай більше розберемося, що є в тому магазині. Це не тільки одяг, і це не тільки взуття, а ще є побутова техніка, наскільки ми розуміємо, меблі, косметика навіть. Да, так, косметика, біжутерія приносять взагалі все. Люстри, карнизи, килими, подушки, ковдри. Ну, взагалі все, чим люди не користуються, можуть принести до нашого безпосереднього магазину. До нас звертаються не тільки отак люди прийшли, а буває у людей велике горе, там згорів будинок. Це в основному Чернігівська область. Залишилися люди без даху над головою. Сільська рада, звичайно, виділяє якийсь будинок, і ви самі розумієте, що там немає взагалі нічого. І ось до нас звертаються, а ми можемо надати все. От робили такі пости, де меблі нам приносять дуже рідко, а ось так зробили пост, що дали будинок на 5 кімнат. За півдня ми обмеблювали повністю будинок. Це від люстр до ліжок, диванів і так. І ви знаєте, бо саме цікаво, що людина, оця, яка, ну, таке сталося горе, мала вибір. І ми її фотографії диванів не одного, там, а 5. Вибирайте будь-які, які вам підходить, ліжко, матраци. Ну, так. Магія соціальних мереж і гарних волонтерів. Сила Фейсбук. Ще з приводу того, хто може звернутися за допомогою, треба мати при собі якісь документи відповідні, чи просто людина прийшла і забрала все, що їй потрібно? Ні, в нас магазин, пред'являють нам посвідчення певне. Тобто ми обслуговуємо взагалі всі категорії такі соціально вразливих верств населення. Тобто це, скажу так відверто, третій магазин на Україні, який обслуговує взагалі всі категорії. Це можуть бути багатодітні сім'ї, малозабезпечені, пенсіонери, діти-сироти і напівсироти, їхні опікуни. Ну, взагалі, в кожної такої людинки є якесь певне посвідчення. І вона з тим посвідченням приходить, чи посвідчення, чи це довідка, якщо малозабезпечена, це довідка. І може взяти, ну, будь-що, і тільки безпосередньо для себе. Тобто, якщо до нас звертається бабуся, каже, дайте мені одяг на внуків. Ні, ми не дамо одяг на внуків, а будемо одягати безпосередньо бабусю. Якщо внуків там і їх дітей, ну, цей бабусі дітей є якісь там пільги, будь ласка, хай приходить. Ми перед цим бачили, як чоловік гуртав книжечку таку. У вас велика бібліотека, мабуть, вже назбиралася. Як часто приносять і беруть книги? От ні, от зараз, буквально 2 дні назад я зробила пост, що в нас вже книжечок мало. Ось, в нас дійсно приходять такі до нас читачі. В нас є бібліотека, оце приходять, читають, і вони повертають ті книжки. Дивляться другі, ну це дуже цікаво, за тим спостерігати, наскільки людям цікаво. Да, да. Ми живемо зараз в світі гаджетів.
а книжка, ну, це супер. Коли приносять речі, чи перевіряєте ви їх, ну, там, якість? Можливо, хтось приносить, бо там повні шафи, і треба хоча б кудись його діти, а воно там може бути диряве, невипране і так далі. Чи всі поголовно соціально відповідають? Ми не перевіряємо, в нас немає часу. Ми працюємо три дня на недільку по 4 години. В нас часу немає. В нас просто, як запрошую вас до нас в гості, дуже багато людей насправді приходить, і ми не встигаємо дивитися, що там в мішках, що принесли нам, які саме речі. Ось, ну, а вже коли ми, як я говорю, гребемося там вечорами в тих пакетах, да, буває таке, що ти дивишся і розумієш, що, ну, людина просто принесла, аби ви кудись, не знаю, утилізували. Угу. Да, потім, на жаль, далі бувається. Утилізуєте? Ну чи як? Куди? Я розумію, що склад у вас же ж теж не гумовий і все туди не влізе. До нас на сьогоднішній день звернулося вже 40 сільських рад Чернігівської області. Це, ну, це 40 сіл, ми одягли повністю сіл. Це приїжджає машина, і ми грузимо туди речі. Ми відразу говоримо, що в нас є там мішок, два вєташа. Чи заберете ви його, там, можливо, вам треба буде для тваринок, чи, можливо, там якісь робітники, там, витирати руки від якоїсь мазути, трактори. Кажуть, да, ми, звичайно, заберемо. Я, ви знаєте, приймаючи речі, я особисто несу, напевно, якусь моральну відповідальність за ті речі. Людина не принесла і не викинула його на смітник, а принесла нам. Вона довірила нам. Довірила свої речі, які хоче, щоб ще хтось користався. Ну, на жаль, в людей, звичайно, різний погляд на речі, які можна носити. Є речі, яким вже, вибачте мене, може понад 100 років. Ну, це я так утрірую. Це вже антикваріат, вже дороге. Раритет. Чи як називається це слово, наприклад, якщо... А, вінтаж, я згадав, вінтаж. Можна колекцію створити. Ось, і якось... А попередньо ви людей як вже там попереджуєте про те, що, будь ласка, принесіть попрасовані там випраці речі, нормальні речі, нормальної якості. У нас є сторінка на Фейсбуці, це безкоштовний магазин «Дякую», де кожна може зайти і ознайомитися з інформацією. І там також є мій особистий номер телефона, за яким телефонують. Ви не повірите, телефонують і в 5 годин ранку, це люди з сіл, які вже не сплять, вони ж думають, що і всі не сплять. Ось телефонують, і я їм вже розказую, які речі ми приймаємо, і в якому вони повинні бути стані. Ось вони вибачаються, а можна, щоб вони були не попрасовані? Ну, ось так даже. Були такі, що ми знаходили навіть і записочки такі. Вибачте, не встиг. Так, були такі. Я робила це про це окремий пост у Фейсбуці. Це дуже приємно. У нас є традиційне запитання цього тижня. Пані Юлія, наскільки ви активний шопер і чи довіряєте ви знижкам? Ви знаєте, ні разу я не була на чорних п'ятницях. Ну, якось так складалися, напевно, зірки, що мені здається, там буде багато людей, там буде ажіотаж. І, ну, ви знаєте, якщо... Ну, на соціопата ви не схожі, виходячи з вашої специфіки роботи. Ну, ви знаєте, якось не була, не разу не приймала. Ну, можливо, і є знижки, звичайно. Ось, можливо, і не в всіх магазинах, але вони є. Ну, це з слів моїх знайомих, які такі шопери завзяті, можливо так сказати. Мені здається, що знижки зараз абсолютно в усіх магазинах. Це, якщо нас дивляться зараз ті, хто відправляє спам в повідомленнях або емейлі, мені сьогодні набридло видаляти ці повідомлення. Знижки 90%, знижки 70%. Ти приходила? Така ж сама система, хочу тобі сказати. Там вже забитий телефон просто цими знижками по всіх магазинах. Так, шановні спамери, СММчики, зупиніться. Ті, хто вірить, вони і так до вас прийдуть. З приводу магазину «Дякую», знову до нього повернемось. Наскільки там багато ваших власних речей і речей ваших дітей? Ви знаєте, я шафи перебрала в перший день, коли нам дали приміщення. Ось, треба було приміщення дали нам, до слова, на безоплатній основі. Ні за яку оренду ми не платимо. Всі витрати по комунальних витратах взяв на себе директор ринку Бондаренко Олег Володимирович. Так що можу запевнити всіх, волонтери там ні за що не платять. Може, вони говорять, як вони там живуть, чи вони платять за щось, а як вони. Ось, так що ми сидимо там на волонтерських засадах. І свої речі, звичайно, щоб наповнити магазин, я
повигрібала все, що можна, і були там. Ну і згодом, звичайно, діти виростають. Ось така вже від меншого не залишаю, бо це погана прикмета. У мене діток троє, четвертого не плануємо, і вже все йде на безкоштовний магазин. Дякую. До речі, про Чорну п'ятницю. У вас не буде Чорної п'ятниці в магазині, можна буде там, я не знаю, купити за дяк. Ну, за пів там літери. Знаєте, по п'ятницях ми не працюємо, так що у нас вона якось оминеться, Чорна п'ятниця. Чи берете одну річ, а інша в подарунок? В нас все в подарунок. Так, знаєте, ще такі приходять, от людина не підібрала собі ніякого одягу, і вони підходять до нас так, розкривають пакет. Ось подивіться, ми нічого не взяли. Я так дивлюся, кажу, а навіщо, що ви нам показуєте? Ну, щоб ви не подумали, що я щось взяла. Кажу, так нас все це безкоштовно. Стоять, ага, дійсно. Це звичка вже. Це вже звичка. А чи бувають такі люди, що прийшов там раз, затоварився, на другий день прийшов, на третій прийшов, і так поступово він ходить? Постійні клієнти. У нас такі постійні клієнти завжди. Чому розкажу? Приходять там жіночка, багатодітна мама, яка хоче одягти 5 дітей на зиму в курточки. Ну, на жаль, такого немає, що є в нас є все і відразу. Воно може принесуть для її діток курточку, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Ось до нас треба так ходити. Кожного дня ми щось вивішуємо, це пакети розбираємо, вивішуємо, в нас кожного дня щось нове. Наскільки вже подружилися з цими постійними покупцями? Це дуже таке гарне запитання. Всі вони, знаєте, знаю вже пофамільно. От таких наших постійних клієнтів, вони нам приносять там яблучка вже, приносять нам горішки, там хто цукерку, так підкормлюють. Варенечко, медок, так? Так, таке приносять, ну, дуже приємно. Ну, звичайно, всі оці подарунки ми несемо знову ж куди на безкоштовну поличку допомоги. Ось ми їх зразу попереджаємо. Нічого що собі, все людям. Ваші оці печиво ми можемо віднести на поличку допомоги. Каже, звичайно, можете. Якусь чудово термічну, хімічну обробку речі проходять чи ні? Ні, ми працюємо по типу комісійного магазину. Тобто люди до нас, які приходять, вони знають, що ці речі не оброблені ніяким чином взагалі. Людина, яка бере речі, бере повну відповідальність на себе. Ось, і вже вдома будуть проводити певну обробку. Ну, хочу сказати, за рік роботи нашого магазину, ми всі особисто волонтери, я, дівчатка мої, всі живі, здорові. Ніякої там нічого в нас по здоров'ю, все добре. Юль, а чи всі клієнти задоволені, чи всі насправді кажуть дякую? Чи є такі, які не задоволені чимось? На жаль, без цього ніяк. Є в нас незадоволені клієнти, є й незадоволені не тільки клієнти, а люди, які приносять. Ось приносять, ой, ви такі погані, ви ж не працюєте там в суботу, в неділю. Ну, на жаль, ми волонтерам ті дні, в які ми можемо. В суботу, неділю є в нас, окрім роботи, ще, можливо, хтось працює по суботах, є сім'ї, є дітки, з якими треба провести якийсь певний час, що мама вдома. Ось. І так само наші відвідувачі, вони деякі приходять, особисто ті, які приходять перший раз, вони не знайшли на себе взуття, чи не знайшли на себе курточку. І говорять, ой, ви такі погані, ви, напевно, собі все забираєте. Є і такі, звичайно, без того ніяк. Ми з людиною ведемо певну розмову, розказуємо, як ці речі потрапляють, і ми не знаємо, що сьогодні будуть нам нести, чи нам принесуть, вибачте мене, 100 кілограм дитячого одягу, а жодної курточки не принесуть. Ну, це ж таке, це життя. Ми вже звиклися. Спочатку ми це брали дуже близько до серця, ми переживали, як нам говорили такі речі. Зараз ми вже змирилися, є люди різні, ось, ну, вони повертаються. Ті люди, саме головне, повертаються. Вже коли дивимося, там прийшла там бабулька, яка нам говорила так, но-но-но, і вже її підібрали якусь курточку, от тоді вона щаслива. Тобто ви ще й допомагаєте підбирати, наскільки я розумію? Так, в нас є волонтери, які, якщо багато людей, ми, може, не приділяємо так увагу кожному, але ми можемо розказати, що тут висять в нас джинси, тут висять в нас светри, тут дитяче, тут доросле, ну ось так, зорієнтувати по магазину. Ще й індивідуальний консультант. Може, ще й по стилю, ви знаєте, от сьогодні тренді, ось власне. Стиліст у вас немає, так я хотіла запитати. О, тобі ця сукня личить, а та ні. А нам в нас так і запитуються. Ну, звісно. Скажіть, приміряйте, скажіть, як мені. Кажу, якщо чесно, не дуже. Юля,
Понятно. Це чудово. Які речі зараз найбільше необхідні? Щоб, я сподіваюся, що наші телеглядачі подивляться цей ефір і підуть приносити до вас речі. Що зараз треба найбільше? Я тобі вже говорила, що в мене мішки стоять на балконі, треба їх позвозити тобі. Я чекаю. Це великий балкон? То отже, що зараз нести? Дивіться, зараз в нас на грудень місяць, холодно, звичайно, актуальні зимові речі. От, ну, кожен з нас, ми йдемо до магазину, от зараз буде чорна п'ятниця, звичайно, ми будемо купувати якісь теплі речі. Не літо, не шорти, не бріджі, а теплі речі – це кофти, куртки і зимове взуття. Ось це саме актуальне. Літа поки що не несіть, його дуже багато. Ми з тобою говорили попередньо про цікаві історії. Це про бабусю, ти мені розповіла дуже класну таку історію. Можеш розказати? Це був такий... Я щось пропустив, так. Це наша дівочка. Так. Була така одна історія. Бабця приходить, вона так, ну так, знаєте, соромилася, теж так дивилася, каже, ай, мені вже нічого не треба. А тут дивиться, плаття висить. Ну, плаття, ну дійсно воно гарне. Ми плаття вбрали її в те плаття, вона каже, знаєш, Юля каже, я зібралася вже на Яцево, а тут я взяла нове плаття. Це була дуже цікава історія, ну, вона була щаслива, ну, а ми щасливі від того, що вона щаслива. Слава Богу, що все так закінчилося, бо вона вже була якась своя. Така версія, що тепер можна і наязувати. Ні. В них вже, напевно, все спаковано, там зложено. І без нашого. Так, то люди тої закалки. Але класно, що надихають. От, власне, такі речі, таке волонтерство. Класно. Так, дуже про приємно. Акцію, яка буде відбуватися до Святого Миколая, трошечки поговоримо. Це ви збираєте іграшки першому реабілітаційному центру «Дітки з вадами слуху». Там навчаються, так? Так. Іграшки, ну, трошки так повернуся назад. Іграшки – це моя така тема. От знаєте, в нас кожен волонтер при розборці речей відповідає за певну якусь категорію речей, так скажемо. Хтось там розбирає дитяче, хтось доросле, а ось я розбираю завжди іграшки і книжки. Тобто вже як дивляться пакунок з іграшками, Юля, це твоє. Ось, мені подобається, мені цікаво, що можу поігратися собі. Що нове поєднання, іграшки і книжки. Ось, і з іграшками, іграшок, на жаль, також мало його несуть, їх несуть до нас в магазин. Ми запустили челендж по школах. Ось, і ми, дітки обмінюють іграшки свої на печиво. І ось така ж сама ситуація з іграшками. Брак іграшок, ми наповняємо свій магазин, і брак іграшок в нас в першому реабілітаційному центрі. Звідки ми знаємо, у нас є волонтер Галина, в неї дитинка навчається саме безпосередньо в цьому центрі. І ось періодично вона бере іграшки з магазина «Дякую» і відносить туди. Вони мають як властивість і ламатися, і дітки там можуть і пошкодити іграшку. Ось, і хочеться якось, ну, допомогти. Ось. І саме до Дня волонтера запровадили таку акцію, щоб тим діткам вже не приносити ну, якісь іграшки, які вже були у використанні, а хочеться якісь нових, гарних іграшок, ось, щоб вони там розпакували цю іграшку. Саме, знаєте, сам процес такий буде цікавий. Ось. І на зустріч саме нашу волонтерів я запропонувала кожній волонтерській групі принести з собою іграшку, яку ми потім 19 грудня знову ж таки, зібравшись всі, хто зможе, ми подаруємо діткам в навчальний цей центр. Повертаємося трохи назад, от про ці волонтерські групи. Яку кількість ви очікуєте ось на оцій зустрічі, яка буде першою? На сьогоднішній момент 17 волонтерських груп вже дали згоду, що ми прийдемо, ми будемо. Очікуємо близько 50 чоловік. Тобто 17 груп, 50 чоловік, десь по два волонтери в групі виходить? Два, три. Ну, дехто є і один також волонтер. В деякій групі є 7 волонтерів, ну тут таке, знаєте, рівноваги такої немає. З приводу речей з вашого магазину «Дякую», можливо, інтернатам ви якось допомагаєте, дитячим будинкам в цьому плані просто звозити туди речі, тому що там їм дуже це треба. Ось саме концепція нашого безкоштовного магазину «Дякую» – це ми видаємо одяг на місці. Ми нікуди не їздимо, ну, у нас, можливо, немає і транспорту, щоб ми кудись їздили. Але попередньо, коли все розпочиналося, ти їздила зі своїм чоловіком на власному авто і збирала
купувала речі. Так, так було. Ти за ними підглядаєш? Я не знаю, звідки вона це знає? Було так, я їздила з чоловіком, я хотіла наповнити магазин, щоб в магазині було вона багато хотіла, речей. Вона хотіла, чоловіку нема було куди дітися. Чоловік, да, чоловік мене, дякую йому велике, він мене підтримує у всіх моїх, так сказати, ідеях, акціях. Каже, Юль, каже, якщо треба, то треба. Ну, він мене молодець в цьому сенсі. Ось, і... З інтернатом ще. Ви не виїжджаєте. За чоловіка заговорили. Ми не виїжджаємо нікуди. Є такі дівчатка, волонтерські групи, які їздять безпосередньо. От є така волонтерська група «Бумеранг добрих діл». Вони їздять там, остання їхня поїздка була в Замглай. Ось це такий, ну, не дитячий інтернат, це психоневрологічний інтернат. От, Юля, ми їдемо, чи в тебе є одяг для дівчаток? Звичайно, ми пакуємо, вони до нас приїжджають, допомагають грузити машину, і ми відправляємо. Так само і з дитячими інтернатами, якщо є потреба така в речах, які вже були у використанні саме, вони до нас звертаються, приходять, ми, якщо в нас є, ми збираємо і віддаємо. І вже безпосередньо є такі волонтери, які їздять. Так, багато поговорили. Давайте трошки підсумуємо. Значить, починаємо з магазину «Дякую», що несем, в якому стані, щоб не всі заходили на Фейсбук-сторінку, а знали. І куди, до речі, адреса? Ми знаходимося на території ринку Масани. Це вулиця Красносільського, 59. Працюємо вівторок, середа, четвер з 8:30 до 12 години. Ось нести, звичайно, речі, я завжди всім говорю, такими речами, якби, ну, щоб скористалися ще люди. От ви б скористалися такою річчю, якби була вона там по розміру, можливо, вже не підходить. Ось такими більш, можна сказати так, сучасними, бо от, ті самі пенсіонери, вони вже приходять, і бабушка хоче не пальто таке, як вона колись носила, а вже хоче, як вона каже, дайте мені пуховик, він легенький. Ось, ну і такі, звичайно, речі в гарному стані. Не без дірок, чистенькі, щоб було, ну, приємно людині її приміряти, навіть безпосередньо в нас в магазині. Дивись, ще яка ситуація може бути? Приносить людина речі, вони не дуже в гарному стані, наприклад, і ти це бачиш, можеш відмовитись і сказати, заберіть, будь ласка, ваші речі, я їх не прийму до нашого магазину. Такого, що в мене не було, щоб я так безпосередньо взяла і відкривала пакети. От, ну, це чесно я говорю. Вже були такі, як ми відкриваємо пакет, коли ми вже без людей, хто приніс, і ми не знаємо, хто це приніс. Тобто ви не контролюєте одразу це? Ні, процес. Не контролюємо. В процесі чудово. Роботи все відбувається, так? Так. Так. Будемо дякувати тобі за цікаву розмову. Юля, дякую, що знайшла час і приєдналася до нашої студії. Було приємно з тобою поспілкуватися, поговорити і приходь до нас ще з новими ідеями і з новими ініціативами, які у тебе будуть відбуватися. Так, добре? І дякуємо ще і за вашу велику-велику діяльність. Передавайте всім волонтерам велике вітання. І ще раз дякую за те, що ви є. Дякую і вам за запрошення.